От масочка в мене. Треба її зараз зняти, щоб що на третій раз була. Це була, як її називається, Лореаль. Нічого цікавого. Нічого такого сверхмощного я не побачила. Сверх ще полежить. Ось так і, мабуть, згорнути треба, чи не так, я не знаю. Як її згорнути тут. Коротше, придумала ще цю закльопку, блін, синю. Я думаю, що вона для того, щоб декілька разів використовувати, вона зберігає цей жидкість. Рідину, вибачте за мій французький. Рідину. Ну, може наступного разу ще раз, а може дулі з маком і на два рази ледь вистачило. Ну, коротше, ефекту, як ви бачите, ніякого я не бачу. Така масочка в мене відтикла від всяких пересічних яєць там. Яблук, ні, яблук я не накладувала, гарбузи накладувала, там коринки ківі, коринки авокадо. Ефект був кращим. А це таке нічого, я б сказала. Ну, я не знаю, і потім може буде. Ні, в принципі, наступного дня було в мене обличчя нічого. Мені сьогодні ще йти до зали, до сауни. А до сауни, ну, бачите, ні. Вибачте, я б матюкнулася. Я не знаю, просто після цієї маски можна ще, може, щось накладати треба. Ну, коротше, я не бачу. Ні. Ну, блін, тільки гірше стало на мій рахунок. А вартує ж вона ж, вибачте, здається, 5 франків одна штука. Така маска. Ну, Лореаль, скільки вона коштує, я не знаю. Ну, коротше, я не бачу ефекту, не раджу абсолютно. Всім бай!